Вітаю, друзі! Подивіться, про якого симпатюлю я сьогодні вам розповідатиму. Знайомтеся, це малайський шерстокрил. Представник родини кагуанових, що має побутові назви колуго та летючий лемур. Насправді шерстокрили, звісно ж, ніякі не лемури. Із лемурами вони мають спорідненість доволі далеку і літати вони не вміють. Натомість володіють навичками ширяючого польоту кращими, ніж будь-якого з ширяючих савців. У далекому 18 столітті німецький натураліст Йоганн Христіан фон Шребер видав величезну і вичерпну працю «Савці в ілюстраціях з натури з описом». У цих самих натурних ілюстраціях шерстокрили були дещо занадто антропоморфні і чимось більш нагадували демонів з пекла, аніж реальних тварин. Проте загальні риси були показані доволі правдоподібно. Головною особливістю шерстокрилових є величезна шкірна перетинка – патагіум, що натягнута на все тіло на кшталт вінгсюта – спеціального костюму для ширяючого польоту. На відміну, наприклад, від летяг, які мають патагіум тільки між кінцівками, літальна мембрана у шерстокрилів тягнеться від шиї на рівні вух між передніми та задніми кінцівками і закінчується біля кінчика хвоста. Шерстокрили ширяють за допомогою цієї перетинки на відстань у 60-70 метрів, а іноді за сприятливих умов можуть відлетіти і на 150 метрів. Усе своє життя ці лапульки проводять на деревах, або в дуплах, або просто на стовбурах, міцно вчепившись у кору. Наскільки відомо, із власної волі на землю вони не спускаються, а потрапивши на земну поверхню через прикру випадковість, пересуваються повільно й вайлувато і стають майже безпомічними. Дитинчатка шерстокрилів ховаються у маминій шкіряній перетинці у період спокою і міцно чіпляються за її тулуб під час польоту. На підошвах лап у цих тварин є пласкі ділянки, що утворюють присмоктувальні диски. Завдяки цьому девайсу, а також доволі переконливим кігтям, шерстокрили легко тримаються на вертикальних поверхнях і навіть сплять у такому положенні. Особисто у мене окремий захват викликають їхні очі – великі і якісь лагідно сумні. Та органи зору шерстокрилів не просто так собі гарні. Шерстокрили – травоїдні ссавці, проте їхні очі пристосовані для бінокулярного зору, як це зазвичай буває властиве хижакам. А великі, круглі, чутливі зіниці забезпечують тваринам гострий зір за незначної освітленості. Це неабияк важливо, оскільки шерстокрили активні зазвичай саме в нічні часи. Такі ось милі, навіть няшні тваринки. Як на мене, вони – ще одна дивовижна вигадка природи, гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок, і я маю що про них розповісти. Тож, до нових зустрічей!